Дозвольте поінформувати вас, що Україна виступила з пропозицією нового консультаційного та координаційного формату Кримської платформи з метою підвищення ефективності міжнародної відповіді на тривалу окупацію Криму. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский сказал, что рассчитывает на то, что Турция будет активным участником процесса деоккупации Крыма. В частности, будет иметь большую роль в Крымской платформе. Как известно, сегодня президент Украины Владимир Зеленский с официальным визитом прибыл в Турецкую республику. У него прошла уже встреча с президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом. Мы продолжаем следить за новостями и подробнее расскажем в следующих наших выпусках. А пока давайте послушаем, что сказал Зеленский относительно платформи по деоккупації полуострова. Припускаємо, що це дозволить консолідувати зусилля всіх цивілізованих країн і громадських сил як в Україні, так і за кордоном для роботи на благо Криму, а значить і на благо кримсько-татарського народу. Ми дуже сподіваємося на те, що представники Меджлісу приєднаються до цієї роботи. Нашим спільним завданням має бути напрацювання рішень для якнайшвидшого повернення Криму під контроль української держави. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Голос» Соломія Бобровська. Пані Соломія, вітаю вас. Доброго дня, вітання вам. Добрый день. Ну что ж, в последнее время из уст президента Украины Владимира Зеленского мы очень часто слышим вопрос Крыма, вопрос активизации Крыма, вопрос создания платформы международной по деоккупации полуострова. Это все-таки хорошие сигналы. Абсолютно хороші, з вами згідна. І пам'ятаю, як рік назад він говорив про приділення більшої уваги до питання Криму. Але, ви знаєте, насправді я і радію за те, що ми нарешті доходимо до міжнародної площадки спільної, де мали бачити товариство світове поруч з Україною в питаннях щодо повернення Криму Україні і питання деокупації. А тим не менше, мене дуже здивувало в цій фразі, яка щойно цитувалася, про те, що в нього є сподівання, що Меджліс приєднається до спільної роботи. Мені здавалося, що подібного роду речі мали б бути узгоджені вже всередині в Україні, далі виноситися на міжнародний майданчик. Це перше. Друге, для того, щоб повноцінно формувати, а на стратегії, на жаль, я як депутат і член комітету закордонних справ не бачила, не знаю, не доповідалося зі сторони МЗСу, чи не зверталися навіть заступники МЗСу до нас, як депутатів, допомогти спільними зусиллями бути одним голосом, а це було правильно, і це правильна позиція мати один голос для всього світу від України, то хотіла би сказати, що перед тим, коли ми виходимо на світову спільноту і збираємо по крупинці тих, хто нас підтримує в цій адвокації, та і в цій намаганні комунікувати, в тому числі з Російською Федерацією, все ж таки я б звернула увагу на дуже багато питань, які стосуються Криму і які присутні в Україні. І починаючи від, наприклад, підрахунку збитків від Російської Федерації за 6 років окупації. Я знаю, що такі числа фактично не ведуться, суми. Вони велися там перший-другий рік. Наприклад, про облік майна комунального, те, яке належить Автономній Республіці Крим і так далі. А про представництво не лише прокуратури, наприклад, і Служби безпеки в Україні з Криму, а можливо підняти питання обговорення про наявність і необхідність потребу уряду кримського в Україні та в екзилі. Те, що мені болить, те, чим я займаюся, наприклад, закриття моря, Чорного моря навколо Криму, тому що закрита є простір, закрита земля, не закрите море. І це означає, що ті моряки, які заходять чи торгують з Росією і заводять свої кораблі до Криму, вони мали бути арештовані, теж на них мали би накластися санкції. Тому є дуже багато питань, які мали бути до обговорення в Україні, для того, щоб ми були готові ставити питання не лише в декларації, але й питання до вирішення з міжнародними партнерами. Вы наверняка со своими однопартийцами во фракции «Голос» обсуждали инициативу создания платформы диалоговой международной по деоккупации Крыма. А что действительно есть предложить у фракции «Голос»? Как вы себе представляете формат такой платформы? Дивіться, ми насправді ще в парламенті з колегами не лише з фракції, а з іншими фракціями говорили про необхідність майданчику, але ми говорили про парламентський вибір. І це було б теж одна з допомог, наприклад, уряду, говорити про Крим з депутатами, яким не байдуже, які звертають увагу на питання Криму і можуть бути нашими союзниками. З британцями, канадцями, американцями і з Європейським Союзом, але ми мали бути об'єднані. Я вважаю, що ця платформа мала б вводитися в тому числі і разом з депутатами
які активно працюють щодо в питаннях Криму, і не лише кримських татар, а ті, яким і болить. Це перше. І друге, я би хотіла, щоб також поверталися в нашу дискусію українську питання надання кримсько-татарської національної автономії, про що говорилося раніше, про що говорять кримські татари. І це те, до чого ми маємо не боятися в обговорення всередині країни і про це піднімати питання. Можливо, і це є сенс і озвучувати також всьому світу, коли Україна прийме рішення.